Ганна Маляр підтвердила звільнення 5 хаток. У своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України повідомила, що на південному напрямку Сили оборони протягом минулого тижня проводили наступ на декількох напрямках. За її інформацією, в ході 2 тижнів наступальних дій на Бердянському та Мелітопольському напрямках за вказаний період підрозділами ОСУ в Таврія було звільнено 8 населених пунктів – Новодарівку, Левадне, Сторожове, Макарівку, Благодатне, Лобкове, Нескучне, П'ятихатки. В цілому підрозділи на Таврійському напрямку просунулися в глибину противника до 7 кілометрів. Нині звільнена на півдні площа складає 113 квадратних кілометрів. І плюс 630 знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабного наступу Московії на Україну ліквідовано 220 450 загарбників. За минулу добу додатково на металобрухт відправлено 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів ППО та 46 одиниць автомобільної та спеціальної військової техніки. Також наші ППО приземлили 1 гелікоптер та 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня.